Цьогоріч на свята людей у центрі Львова буде в рази більше, адже Майдан не розходиться, а окрім традиційних вічей, тут запланували ще чимало різдвяних акцій. 7 числа попередньо планується фестиваль Великої Коляди на сцені Євромайдану. І 8 числа на сцені Євромайдану також попередньо планується фестиваль вертепів. Таким чином задамо різдвяний тон Євромайдану, тому що ми тут чекаємо кожного львів'янина від дитини до найстаршої людини. Аби святкувати було цікавіше, майданівці вирішили запросити до Львова мешканців Сходу та Півдня. Тож просять власників хостелів, готелів, а також львівські сім'ї прийняти гостей та познайомити їх з галицькими традиціями. Наразі розділити домашній затишок зголосилося двоє львів'ян, а бажаючих відвідати місто Лева трохи більше. За телефоном 098-764-1947. Тобто за цим телефоном буде відбуватися координація і, власне, всі, хто хочуть надати своє житло для гостей, а також ті, хто хочуть приїхати, вони всі можуть звертатися за цим телефоном. Тож, поки майданівці планують Євроріздво, львів'яни в пошуку гарної ялинки. Жива коштує дорожче, аніж штучна. За двометрову доведеться віддати аж 400 гривень. Та стане дешевше. Така, якщо там та 400, то та йде на половину. А середність? 100 гривень, 80. Ну, практично ціни років 4 вже не міняються. В принципі, я собі сама віночок сплету і зроблю сама. Ми ж з колежанками прикинули, що ми будемо робити. Ялинкових прикрас на ринках до кольору, до вибору. Іграшки, вогники, гірлянди. Аби вбрати велику ялинку, доведеться віддати немало. За 20 гривень на ринку можна купити 6 таких іграшок або ж одну таку. Дорожче вона не через розмір, а якість, адже виготовлена власноруч косівськими майстрами. Велика іграшка найбільше є в попиті. Особливо, як зараз є рік коня, беруть з коником іграшку або з різдвом. Люди не мають коштів, значить беруть саме дешевше, що є 15-12 гривень. А от іграшок з євросимволікою на ринках у центрі міста не знайти. Продавці жартують, виробники революцію не передбачили. Тож, аби ялинка була в євростилі, львів'яни власноруч виготовляють такі іграшки. Марія Шепель, Володимир Барчук, Юрій Руденко. Новини 2015, Другий канал.